Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розкажу про ось такий каркас під сонячні батареї. Покажу вам свій проект на цей каркас, розкажу, з якими нюансами стикнувся при будівництві, на чому не варто економити і що потрібно враховувати перед будівництвом таких каркасів. Такої інформації, коли я будував свою саску, я не знайшов, так що думаю, відео вам буде корисним. А ось так виглядає мій проект оновлення сонячних панелей на гаражі. Як бачите, він виконаний в 3D в програмі SketchUp. Це доволі таки проста інтуїтивна програма для 3D-моделювання. Я завжди створюю такі проекти, тому що вони мені суттєво економлять час і сили в подальшому будівництві і допомагають уникнути зайвих витрат. При монтажі таких каркасів слід враховувати вітрові нагрузки, так як вони знаходяться на даху і вітру там набагато більше, чим би вони стояли на землі. Я не кажу вдаватися до формул, але можна просто логічно подумати і порахувати. Була ідея встановити панелі ось таким чином. Не судіть строго каркасу, так накину на скору руку. Площа даного поля виходить 21 квадратний метр. Точок кріплення, тобто шпилюк до даху, тут логічно встановити 3 ряди. 3 по 8 – це буде 24 штуки. А в такому варіанті, як я тут зробив, аж 42 точки кріплення. Враховуючи те, що позаду моїх панелей сусідський гараж, і він їх перекриває від першої аж до останньої, враховуючи, що один ряд перекриває інший. Вітрові нагрузки тут як мінімум будуть 3 рази менші, ніж якби це було таким варіантом. Тому я схилився до такого. 3 ряди, по 8 трикутників, по 16 шпилюк на ряд. В меншому ряді в мене 5 трикутників і 10 шпилюк відповідно. Площа кріплення велика, вітрова нагрузка мінімальна, так набагато надійніше. Наступне, що потрібно врахувати при монтажу, це відстань від одного каркасу до іншого, для того, щоб уникнути затінення. А як вирахувати цю відстань, зараз покажу. Вводимо уявну лінію від робочої частини однієї панелі до іншої. З найвищої точки сусіднього каркасу міряємо висоту до цієї лінії. Отримуємо число в мене 74 см, множимо його на 3 і виходить мінімально рекомендована відстань між каркасами. Перша проблема, з якою стикнувся при будівництві каркасу, це сам профіль. Всі планочки вони мають в різному місці оці отвори. Перший отвір в одному профілі там на довжині приблизно 5 см, в іншому він може бути на 10 см, в наступному там на 3 см. І їх приходилося всі торцувати на однакову довжину від краю отвору. Це була перша деталь, яку я нарізав. Оця діагональ. Це була друга деталь. От, і залишався ось такий кусочок. Завжди різного розміру і отворами в різних місцях. Суть яка? Завжди треба брати з запасом. При такому положенні панелей інший нюанс випливає при кріпленні самої панелі. Кріплення з гайкою, яка тут вставляється під низом, не підходить. Цей зажим, виходить, падає всередину. І вам потрібно буде ось такі пластинки. Я просто купив алюмінієву полосу товщиною 3 мм. Нарізав ось такі квадратики, просверлив дирочки і зажав отак панель. Я планував оцей профіль чіпати десь от на такій висоті, тут ставити міжпанельні кріплення, там кінцеві. Коли приїхала панель, я її витягнув з пачки. Сама по собі вона трошки така живенька. При такому положенні панелей, ще на даху, я просто боявся, щоб з часом від вітру, що її, вона буде так вібрувати, не потріскали самі фотоелементи. Для перестраховки я вчепив їх ось таким чином. На чому, на мою думку, не варто економити, так це на болтах і на шпильках. Тому що, як показує практика, кріплення у нас на ринку дуже галімої якості. І ті болти, що на вулиці за один рік, можливо, за два, покриються ржавчиною. От. І вони будуть провокувати далі ржавчину у вас на профілі. Тому всі болти, гайки і шпильки в мене з нержавійки. А сам профіль, він нормальної оцинковки, простоїть купу років. А для того, щоб продовжити йому життя, не лінуємось і зафарбовуємо ці торці, тому що корозія почнеться саме звідси. Якщо вам було цікаво, підтримайте мене лайком і підписуйтесь на канал.